Сьогодні закінчується капітальний ремонт автомобільної дороги Пилипець-Потік. Цей об'єкт перебуває на особистому контролі у голови облдержадміністрації, пише у Фейсбуці Мирослав Білецький. До інспекції долучився також народний депутат України Михайло Лаба. Спільно оглянули місце та оцінили високу якість виконання ремонтних робіт. У 2021 році із дорожнього фонду передбачили понад 12 мільйонів гривень на капітальний ремонт одного з популярних туристичних маршрутів краю. Цього року вдасться ввести в експлуатацію 4 кілометри автошляху. На відрізку шляху, що ремонтують, влаштували щебеневу основу, асфальтобетонне покриття, укріплять узбіччя, нанесуть горизонтальну розмітку та встановлять дорожні знаки. Популярний туристичний маршрут до найбільшого водоспаду Карпат проходить також наступною у напрямку дорогою потік Шипіт. Тут проблемною залишається ділянка протяжністю близько 800 метрів. Працюємо над віднайденням коштів, щоб відремонтувати автошлях повністю, пише Мирослав Білецький.